Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Російські терористи вбивають жителів Нікопольського району Дніпропетровщини. Під час однієї з останніх масованих атак посеред місць у Марганці окупанти розстріляли 7 мирних жителів. Двоє з них загинули. Ворожі війська вдарили по місту з артилерійських установок. Пошкоджені 15 висоток та 12 приватних будинків. 4 людей із осколковими пораненнями досі в лікарнях. Репортаж Софії Богуцької. Росіяни обстріляли Марганець серед білого дня із важкої артилерії. Один зі снарядів влучив прямісінько у дитячий майданчик та розлетівся на осколки. Ними одну жінку вбило, іншу поранило. Пані Тетяна нині поховала свою давню приятельку Ірину. Розповідає, сталося усе о 16-й годині. Жінка стояла біля цього вікна і прямісінько перед ним розірвався російський снаряд. Ось це тут вирвав якраз. Впав сюди снаряд. Якраз зазвонив їй, зателефонувала донька, і вона підійшла до вікна розмовляти. І в цей час прилетів снаряд сюди на площадку, і якраз от. А на балконі була мама її, маму поранила. Літня матір з осколковими пораненнями нині у лікарні. Тетяна каже, аби родина була подалі від вікон, вціліла би. Ірина жила тут. Тільки це її квартира мамі, а її квартира рядышком, вікна, ну, туди все виходить, там вона якраз у мами перебувала. У цей 12-квартирний житловий будинок російський снаряд влучив прямісінько у дах і цілком зруйнував помешкання на 2-му поверсі. Тетяна живе на нижньому, каже, того дня вперше спустилася з мамою до підвалу. Ми почули перший вибух, але ну десь у нашому районі було дуже гучно, минут 5, і оп'ять був сильний вибух. Ми поняли, що це вже треба тікати. Ми сидимо в підвалі, і воно як бахнуло. І ми вже почули, щось посипалося. Я кажу, це вже приліт, кажу, в наш дім. Як обстріл закінчився, сусіди повиходили назовні. Усі були живі, а от їхній будинок добряче поруйнований. Ми як побачили, ну це жах, звісно. Це взагалі просто жах. Ми зайшли в свої хати, в нас все вікна, все повипадало. Це, на щастя, не жила квартира, тут ніхто не жив. А не дай Боже, якби хтось тут був, там же нема даже потолка, там все обвалилося. А так російські терористи цілили по приватному сектору Марганця. На цьому подвір'ї нині розбирають побиту хату пані Олени. Залишилося цілковите згарище. Оце в чому є, тому є. Попало в кришу. І вийшлося зрив, і все позагоралося. Жінка каже, за годину до прильоту якраз повернулася до Марганця, бо забирала чоловіка із запорізької лікарні після складної операції. Та наче відчувала, вирішила одразу не йти додому. Я забирала його після операції і кажу, давай трошки, ну, треба трошки здвігатися. Пішли туди, на ту усадьбу. От розумієте, от хотілося мені отсюди йти, а потім як бахнуло, і я поняла, що це... Прибіла, а тут уже чорний. На подвір'ї був лише пес Рем. Він врятувався у буді і тільки нині, каже власниця, подав голос. Він так заліз в будку, у нього теж шок такий вийшов. Плюс це ж ударна волна, мабуть, контузія. На який день голос подав? Та десь на третій. Пані Олена разом з чоловіком розбудовували свою садибу 13 років. Врятувати з хати не вдалося нічого. Жінка працює медсестрою у поліклініці, тому місто не покидає. Та каже, дуже важко дивитися, як росіяни нищать людей. Я постраждала, я сталася без крова, так? А двоє моїх людей на дільниці, вони взагалі сталися без життя. Ви розумієте? Мені просто обідно за наших людей. Все. Що, розумієте? З бабами війна, з дітьми і бабами. Після останньої масованої атаки 4 людей досі залишаються у лікарні. Це 3 жінки і чоловік. У нього травматична ампутація кисті. На місцях влучань завершують обстеження комісії, аби визначити розмір допомоги постраждалим. Акти всі сложені. Зараз надаємо всю допомогу, яку ми могли видати. Це і шифер, і USB для вікон. Плюс 80 тисяч. Якщо капітальний ремонт неможливо зробити, ми виділяємо 300 тисяч на покупку нового жилля. Ну, БУ, ну нове.
Від початку російських обстрілів торік у липні у Марганецькій громаді уже загинуло 16 людей. Більше 50 зазнали поранень. Пошкоджені або зруйновані понад 1300 будинків та квартир. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.